просто подивіться, що всіх хлопців, з якими тільки, я думаю, якщо ви і ваші хлопці з такого кількості робили якісь хуліганські дії, то вони б дали би. Так нас просто побили і все. Уточніть, будь ласка, ще раз, які суми у вас забрали і чи були там 160 тисяч рублів? Рублів не було, мене забрали суму в кошельці 700 доларів і 8 тисяч гривень. А що це за гроші?